досліджуємо такі дані, як лактозопозитивні кишкові бактерії і загальномікробне число, тобто які є прямими показниками, чи є в нас фекальне забруднення, чи якесь інше є забруднення в ставі. Згідно цих показників, в нас відповідності в цьому місяці не було. Згідно санітарно-хімічних показників, то були досліджувалися. Це були органолептичні випробування, це були паразитологічні випробування, фізико-хімічні випробування. Згідно цих показників, невідповідностей нас не було виявлено.